Вибух на Чорнобильській АЕС назавжди залишиться у пам'яті Олександра Ясаулова. Він був заступником керівника Прип'ятського міськвиконкому. Коли сталася трагедія, займався евакуацією медиків, які були найбільше заражені. Про страшні події в Прип'яті – далі у сюжеті. Олександр Ясаулов розкладає свої книжки «Скоро прийдуть діти». Кожного року він розказує молодшому поколінню про трагедію 26 квітня – аварію на Чорнобильській атомній електростанції. От книжки, що я говорив про приключення дітей в комп'ютерному світі, я от це просто у мене знайшлися в архіві, ну, я їх так вирішив теж предложити. Олександр пише дитячі детективи, але почав він з мемуарів, спогадів 33-річної давнини. Перша сама моя книжечка вийшла, це, скажімо так, мемуари о том, що відбувалося в Прип'яті в 86-му году. І вийшло так, що коли я зрозумів, якого масштабу события от відбувають, і я в них приймаю участь в цих событиях, і що я бачу своїми очима, я почав вести дневник. У Прип'яті Олександр Ясаулов працював заступником керівника міськвиконкому. Каже, тоді радянська влада намагалася всіляко замовчувати інформацію про трагедію. Коли Міненерго СССР, і у мене є фотокопія цього письма, сообщила утром в ЦК КПСС секретним письмом о том, що на Чорнобильській атомній станції произошла аварія, там отдельным абзацем выделено, что шестое главное управление, а это именно то управление, которое отвечает за радиационные всякие вот казусы, Минздрава СССР считает, что никаких специальных мероприятий, в том числе эвакуации из города, не требуется. Секретним наказом Олександра відправляють допомагати в евакуації медиків. Ну, це було страшно на них смотреть. Вони вроді так і все, їх виворачувало, їх рвало. Це перший признак острої лучевої болезні. Это тошнота и рвота. Причем рвота такая, что их выворачивала наизнанку, а рвать уже нечем. Ну, это был просто кошмар. Постраждалих двома автобусами відвезли до Борисполя. Коли Олександр повертався назад, то до Прип'яті стало відомо, що евакуюють місто. Мне навстречу уже пошла, это было уже вечером, шла колонна автобусов. Бесконечная. Ну, там 1100 автобусов, по-моему, было для эвакуации города. И вот тут я уже понял, что ого-го, что это будет эвакуация. Куда могли еще автобусы идти? Такое количество. Кошмар. Люди починають говорити, радіація накрила все місто. І от этот говорит врач, что очень тяжелые радиационные ожоги, вплоть до того, что на языке отпечатались зубы, как фотография. Представляєте, от такий сильний ожог. Найскладніше було вивезти людей, які не хотіли покидати домівку. Там прямо напротив ісполкома був дом, там у нас магазин був. І там дед один, я в Сталінграді не відступив, і здесь не відступлю, відказався їхати і все. Олександр разом з родиною переїхав у Ірпінь. Ведь ніхто не знав, що город уїжджає навсегда. Всі думали, ну хорошо, все, потім продезактивують, все вернемося. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Владислав Липінський, інформаційна агенція «Погляд».